Літні канікули на фінішній прямій. Учні налаштовуються на навчання, а їхні батьки – виймати гроші з гаманців. В наш час мати школяра в родині не надто дешево. Стрибок цін на приладі, яке необхідно в навчальних закладах, цьогоріч дорослі помітили. Збирати дітей на даний момент в школу по карману воно б'є. Ну а що робити? Потрібно. Бо не пустиш дитину без того олівця, без тих канцтоварів, без тих альбомів і так далі. Ну, якщо взяти в місті з формою, з рюкзаком, по мінімуму 1000 гривень. Якщо взяти от А до Я. Аби укомплектувати школяра, дорослим варто приготувати не менше 5000 гривень. Неабияку увагу батьки приділяють і ранцям. Кажуть, дивляться, аби він був рекомендований ортопедами. Адже не бажають, щоб у їхніх дітей були проблеми зі спиною. І не шкодують задля такого доплатити декілька сотень гривень. Я йду в 9 клас, і, напевно, як для кожної дівчинки, для мене важливо мати кольорові якісь зошити, які мають гарний візерунок, для того, щоб, коли я не маю настрою вчитися, для того, щоб це мені піднімало настрій. Ціни, нормальні ціни. Купляємо зошити, ручки, пенал. Ми вже закінчили то діло, тепер збираємося купувати одежду. Чимало коштів потрібно віддати і за форму, яка в деяких школах є обов'язковою. Менше вчиться гімназію, форма обов'язкова, але це теж дуже зручно, бо не потрібно думати, які джинси. Дитина не виділяється на фоні других діточок, нам немає таких комплексів, що в нього така рубашка, а в мене такі брюки, а в мене такий сарафанчик. Так що форма – це дуже прекрасно, потрібно на неї потратити, але воно себе окупає. Ще батьки додають, найголовніше, щоб дитина пішла до школи радісна та щаслива, з гарним ранцем, у зручному і якісному одязі та взутті.